Справжнє свято до Дня захисту дітей організували у Солотвині місцеві творчі колективи. Танці, співи, майстер-класи, квести не залишили байдужою жодну дитину. Прекрасне свято радості і надії для дітей у Солотвині організовують не вперше. Проводять їх з метою демонстрації талантів та задля розваг дітей. Десь рік назад у нашому садочку провели ми свято Івана Купала, на якому, як зазвичай, запрошуємо усіх директорів, завідувачів нашого селища. І за розмовою ми почали це, а чому б нам не проводити у центрі, у парку? Тому що у нас дуже гарний парк побудували, дуже акуратний. І для дітей, щоб була розвага. Але головний принцип був у тому, щоб ми приєднали усі нації. Уже традиційно відвідав захід голова селища і наголосив на їх важливості, адже це приклад співдружності та мирного співжиття у населеному пункті. Вместе все садики, все школи, що очередний пример нашої дружби і співдружності в нашому поселку. Організаторами дійства виступили творчі колективи навчальних закладів Солотвина. Садки та школи мультинаціонального населеного пункту мали чим порадувати відвідувачів. Співи українською, румунською, угорською, танці юних талантів. Найбільше схвальних відгуків від дітей отримали майстер-класи, розмальовки на обличчі, виготовлення прикрас, змагання та катання на возі. Щасливі обличчя видно навіть за фарбою. Подобається мені свято, дуже. І мені намалював ця дівчина. Мені сподобалося, як діти виступають. Красилась на лиці та робила буси. Намалювали мене і була на батуті, і там була. Батьки зізнаються, їхні діти дуже цікаво провели час. Було б добре, якби такі заходи проводили частіше.